Опис і навернення святого Павла, коли він зустрічається з Христом Воскреслим, чуємо, як він задає два запитання. Перше запитання – це «Хто ти, Господи?» Ісус йому відповідає на це запитання, і друге він задає «Що маю робити, Господи?» Перше, на що хочу звернути нашу увагу, це зустріч з Христом Воскреслим. Павло зустрічається з Ісусом, який вже не є серед учнів, який вже вознісся. Зустрічається, бачить світло, чує голос, звертається до Ісуса, «Хто ти, Господи?» І він йому відповідає чітко. Питання до нас, які тут з Ісусом регулярно зустрічаємося або маємо з Ісусом воскреслим стосунок, чи ви досвідчуєте, як Ісус до вас промовляє, як Ісус називає себе, хто Він? Коли Павло зустрівся з Ісусом воскреслим, він з ним нав'язав такий стосунок, що потім далі в описі свого життя він дуже часто говорить, що Ісус йому сказав, Дух Святий йому сказав. Він робить те, що йому говорить Ісус. Я вважаю, що це дуже важливо в нашому християнському житті, щоб ми виострили наш слух, накерували наше серце на те, щоб чути, як і що Ісус до нас промовляє. Навіть тепер, коли ви слухаєте проповідь, чи слухаєте якусь конференцію, або самі читаєте якусь духовну книжку, або є на молитві, якщо у нас виострений слух, завжди якесь конкретне слово, конкретна фраза, вона Духом Святим Ісусом є скерована до тебе в цю твою життєву ситуацію. Друге, коли Павло задає Ісусові, що має робити, Господи, Ісус дає йому одну вказівку. Говорить йому, зараз ми прочитаємо, «Що мені робити, Господи?» А Господь промовив до мене, «Встань, іди в Дамаск, а там тобі скажуть про все, що тобі робити». Дивіться, наскільки просто. Встань, іди в Дамаск. Якби Павло не встав, не пішов в Дамаск, далі би не знав, що робити. Так і в нашому житті. Якщо ми просимо Ісуса, щоб Він говорив до нас, щоб Він нам говорив, що нам робити, потрібно уважно слухати, бо це може бути одна вказівка. Наприклад, встань, іди сьогодні на месу. Візьми, прочитай цей уривок зі Святого Писання. Або візьми, послухай цю конференцію. Або піди, домовся на розмову. Одну конкретну дію. Після чого, коли ми чуємо цю одну конкретну дію, потрібно її виконати. І тоді ми стаємо готові до того, щоб почути наступну вказівку. Господь Ісус промовляє в наше життя. Нам потрібно просити дар Духа Святого, щоб ми Його чули. Промова Його дуже проста і дуже чітка, яка пов'язана з тим, що Він нас завжди запрошує до однієї дії. Це одне з мистецтв, властиво, життя в довірі Богові, в послуху Йому. Бо людина, яка довіряє Богові і слухає Його, вона зосереджується на ту одну дію, вона зосереджується, можна би сказати, на життя в сьогоднішньому дні. Якщо ви хочете зміцнитись в цьому, як Ісус про це навчав апостолів, підіть сьогодні додому і прочитайте 6 розділ Євангелія від Матея.
Особливо в другій частині цього шостого розділу Ісус навчає про те, про довіру Богові, який турбується про птиць, про квіти, про все творіння. І тоді говорить, а думаєш, він про тебе не турбується? Він турбується про тебе, він знає твої потреби, і він дає тобі відповіді. Лиш коли ми не довіряємо Богові, у нас дуже багато думок, як з цим всім справитись. І ми в цьому бажанні справитись життям біжимо кудись вперед, біжимо в майбутнє, і найчастіше це тривоги і страхи, як і там в майбутньому. Є така пісня «Мої мислі, мої скакуни». Людина поскакала. А чому вона туди поскакала? Бо вона не чує Бога, не довіряє Богові і сама собі планує майбутнє. І тому ж, бо людина сама не чує Божі вказівки, їй потрібно скакати, бігти, летіти. Прочитавши сьогодні Євангеліє від Матея, 6 розділ, можливо, це якраз для тебе вказівка від Ісуса, питання, чи ти її зробиш. Якщо зробиш, можливо, отримаєш наступне слово, наступну вказівку в твоє життя. Тому що якраз там, в цьому 6 розділі, Ісус говорить, не турбуйтеся про завтрашній день, достатньо лиха сьогоднішнього дня. Ти зосередься на сьогоднішньому дні. Бог знає всі твої потреби. Просімо Духа Святого про цей дар уважності життя в тут і тепер, відкритості серця на Слово Ісуса і відкритості на силу, щоб виконати це Слово і досвідчити, як Бог веде нас в нашому житті.